Шановний, матеріал розказуйте, а не депутат. Дайте сказати. Ми ж не на камери це говоримо. Ми завжди в громаді говоримо. Значить, створена міжвідомча група, значить, яку включено управління Служби безпеки України і управління Національної поліції України в Полтавській області. Значить, а коли вона створена? Значить, створена вона вчора, створена ця група. Так, а чому? Та попередні 3 місяці. Почекайте. Скільки били ці дошки? Почекайте. Значить, та інформація, яка мається в Головному управлінні Національної поліції і Управлінні Служби безпеки України, на загал я їй сказати зараз не можу. Потрібно провести відеонагляд, щоб ми могли зорієнтуватися вовремя. Та інформація, яка поступила в 4 ранку до нас, вона була часткова. Ми виїхали на місце і констатували тільки факт, що є побиті в одному, другому, третьому, четвертому місці дані вмиральні дошки. Робиться одне й те саме. І ми і перший, і другий, і третій раз. 4 рази знімали прапори з прапора. Не зроблено навіть елементарні речі, які ви повинні робити. Елементарні речі. Я можу сказати відповідально, що ви даром їсте хліб. Даром. І ви повинні за свої гроші, за гроші ваші. Ви не розумієте, ви не знаєте, як наші серця болять, коли ми їх поховали. І коли тепер просто над їхньою пам'яттю. А тепер послухайте, ви не перед депутатами, не перед цим, ось матері стоять. Ви їм дайте слово. Коли це закінчиться? Значить, я даю слово матерям, що дані особи будуть вираховані і притягнуті до кримінальної відповідальності. Значить, зробимо для цього дуже багато. Проведений весь комплекс. Послухайте, проведений весь комплекс. Значить, результат. Результат я зараз вам не можу повідомити. Немає. Результат не треба так голосувати. В нашому місці це вже другий акт вандалізму, але його вандалізмом назвати не можу. Стало зрозуміло, що такі меморіальні дошки нам потрібно і охороняти, і громада, щоб охороняли. Потрібно контролювати встановлення відеокамер.